Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги, шановні наші гості. Сьогодні на нашому заході присутні президенти федерацій з олімпійських та неолімпійських видів спорту, керівники фізкультурно-спортивних товариств, представники інших спортивних організацій. За 5 років роботи комітету ми доклали максимум зусиль, щоб покращити законодавче забезпечення сфери фізичної культури та спорту, підтримати українських спортсменів, які прославляють нашу державу во всьому світі. Разом з тим, слід врахувати, що світ не стоїть на місці. І з'являються нові інтернет-технології, що повною мірою можуть звести всю спортивну сферу в одну ефективну інформаційну систему. Сьогодні у нас з вами унікальна можливість ознайомитись з презентацією спортивного проєкту «Mix Sport Pro» – інтернет-ресурсу, де зібрано інформацію про федерації з олімпійських та неолімпійських видів спорту, тренерів, спортивні локації та споруди, заходи нашої країни, а також цікаві статті, добірки і новини, які будуть корисні для кожного любителя спорту, як професійного, так і для тих людей, які займаються спортом. Цей інформаційний ресурс є відкритою, безкоштовною платформою для організаторів спортивних заходів, власників клубів, менеджерів спортивних секцій та інших локацій, де проходять спортивні події нашої держави. Переконаний, що портал дозволить збудувати інформаційну взаємодію між спортивними організаціями, державними органами, органами місцевого самоврядування та українськими громадянами, які мають бажання займатися аматорським спортом чи спортом вищих спортивних досягнень. Більш детальніше про це, як саме спортивний ресурс працює, для чого він створений, розкажуть наші гості. Запрошую до слова директора по взаємодії з органами державної влади CFC Big Ideas Сівака Олексія. Будь ласка, Олексій. Всім добрий день. Я неприємно виступати сьогодні на цьому заході, тому що насправді те, що було зроблено, воно заслуговує на увагу людей, які живуть спортом як своїм життям. Ініціатива по застосуванню цифрових технологій в спорті і взагалі в професійній діяльності народилася вже давно. І компанія Google Україна, яку як представник по супроводу взаємодії з органами державної влади я тут представляю, ми зробили перше оцифрування ще роки три тому. Ініціативи по спорту починалися в Запоріжжі, вони починалися в місті Києві, з створення, по-перше, з аудиту всіх закладів, які відносяться до спорту як мережі. Спільно з Київською міською державною адміністрацією були створені спортивні агрегатори, які давали можливість не лише дізнатися про об'єкти спортивної інфраструктури, а також і мати з ними безпосередній контакт. Логічним продовженням, і я скажу так, новим щабелем такої співпраці стала ініціатива, яка буде сьогодні представлена Володимиром Кличком. Це проєкт, який увібрав в себе досвід попередньої нашої роботи, співпраці команди Google і наших партнерів у владі по диджиталізації спорту з тими можливостями, які існують в світі. Застосуванням обробки великих баз даних, застосуванням можливостей хмарних технологій і пряма відповідь на той запит, який ми почули від наших партнерів у владі і наших партнерів в спорті.
Я не буду багато розповідати про сам продукт, я думаю, що детально зможе це представити Володимир у своїй презентації. Скажу лише таке, що, як показує створення цього продукту, факт створення цього продукту, використання цифрових технологій створює абсолютно нові можливості для розвитку. Час ними скористатися. Дуже дякую. Дякую, пане Олексію. До слова запрошується президент Української федерації вейкбордингу і воднолижного спорту, співрозробник проєкту «Мікспорт» Юрій Зазуля. Будь ласка. Добрий день. Вибачаюсь, що на ворожій мові, жертва русифікації, але мені так зручніше. Хочу сказати, що інноваційний вид спорту вейкбординг появился не так давно в Україні, всего 10 лет назад, і, конечно, нам предстояла большая работа для того, чтобы и спорт развить, и развить эти локации. Мы отказались от традиционных видов продвижения, а именно там прессы, телевидения, и все вложились в цифровые технологии. И это дало результат. Действительно, наш вид спорта, наши локации в Украине развиваются взрывоподобно. И вы, наверное, как представитель, я вижу министерство, видите, как это все происходит. И когда мы начали взаимодействие сначала с компанией Google, а потом узнали, что появился такой замечательный ресурс, который позволяет увидеть весь спорт Украины в одном смартфоне и получить доступ к любой локации в один клик, мы, конечно же, сразу же приступили к тому, чтобы интегрировать в первую очередь свой вид спорта и свои локации в этот ресурс. И на примере нашего вида спорта вейкбординга и локации X-Park я хотел бы вам продемонстрировать, как может каждый вот из президентов федерации, которые здесь присутствуют, и спортивных сообществ продвигать свои продукты и как сделать действительно услуги спорта и активного образа жизни доступными в любой момент, в любой точке Украины, буквально в один клик. Пожалуйста, запустите. Оцифровки спорта Украины. Ресурс MixSport систематизирует проверенную информацию и облегчает доступ к спортивным увлечениям в один клик. Для этого через поисковик Google попадаем на страничку mixsport.pro и можно выбрать ближайшее место, мероприятие или инструктора. А лучше сразу кликнуть на иконку рядом со мной. И вы удивитесь, какое количество спортивных локаций вас окружает даже на расстоянии до 10 километров. Конечно, сайт отлично работает и на мобильном телефоне. Можно просмотреть все близлежащие локации и расстояние до них. Кликнув на зеленую иконку внизу, можно посмотреть, где эти локации находятся на карте. Выбрать интересующую и просмотреть подробно все ее услуги, цены, время работы. Спортивный агрегатор MixSport интегрирована возможность познакомиться с локацией, не выходя из дома. Вы подробно увидите, в какой обстановке вы будете проводить свой спортивный досуг. Для этого вы находите интересующую вас локацию с синей иконкой 3D-тур. Можете познакомиться с видами спорта и календарем ближайших мероприятий на этой локации. Кликнув на иконку 3D-тур, перемещаемся на круговую панораму. Конечно же, для владельцев протяженных локаций, таких как спортивный парк или стадион, лучше сделать один 3D-тур с дрона, а другой – путешествие по помещениям объекта. Очень интересные 3D-туры для привлечения иногородних и иностранных гостей. Путешествуя по парку, можно подробно рассмотреть интересные зоны. Сегодня спортивный парк X-Park развивает 168 видов активности на 67 локациях. И, конечно, очень важно понимать, в каких условиях будет тренироваться ваш ребенок или вы. Вращая мышкой качественную панораму, вы получаете полный обзор территории. Еще более удобно, 3D-туры работают на мобильных смартфонах. Кроме того, что можно управлять панорамой через тачскрин, более интересно путешествовать, вращая телефон вокруг себя или в очках виртуальной реальности. Каждый владелец спортивной локации может свободно себя внести на агрегатор MixSport. Но насколько круто будет выглядеть лендинг-пейдж объекта, зависит от количества сервисов и качества туров. В вейкбординге, например, очень важно знать, в какую акваторию попадает спортсмен, на каких препятствиях он будет тренироваться и прыгать на соревнованиях. Для туристов и отдыхающих
Более важно познакомиться с зонами комфортного отдыха. Для наших иностранных гостей и спортсменов очень важно, что агрегатор работает на трех языках. Создание единого всеукраинского календаря спортивных событий на Миксспорт дает возможность не только федерациям и клубам заявить о своих мероприятиях и фестивалях, но и увидеть всем жителям Украины все разнообразие активной жизни региона. Для этого достаточно кликнуть иконку события и рядом со мной. Вас удивит количество ярких мероприятий по соседству. Кликнув на иконку предпочтения, можете конкретизировать интересы. Например, с детьми на улице бесплатно. Система отберет события под ваш запрос, разместит их по удаленности от вас и отобразит на карте. Можете прочитать описание, построить маршрут и приобрести билеты. В афише вы найдете много акций и бесплатных мероприятий. Для доступа к сервисам организован простой вход путем регистрации через социальные сети. Практика показала, чем легче начинающие дети входят в первые занятия новым видом спорта, тем чаще это перерастает в постоянное увлечение. В вейкбординге принципиален профессионализм инструктора, владение им методик, тренировок, особенно любителей и детей. На Миксспорте для этого достаточно нажать иконку «Тренеры» и выбрать «Вейкбординг». Система выдаст вам всех тренеров по вейкбордингу Украины. По отзывам, оценкам и наличию сертификата от федерации вы можете выбрать лучшего, прикинуть ориентировочные цены и записаться на тренировку. Каждый тренер самостоятельно регистрируется в системе и заботится о повышении качества предлагаемых им услуг. Как и популярные экстремальные увлечения, вейкбординг – новый, захватывающий вид спорта. Современные технологии 360 видео позволяют передать букет эмоций и ощущений, которые ждут вас при занятии любым видом активности. Конечно, для вейкбординга и вейксерфинга это находка. Вращая телефон, вы видите все, что видит катающийся. Любой может попробовать вид спорта, виртуально оказавшись на месте спортсмена. Виртуальные очки обеспечат полное погружение и эффект присутствия. Такое интерактивное путешествие позволяет перепробовать много видов спорта и предварительно отобрать лучший под свои способности и желания, зарядиться фаном и энергией. Чем больше организаторы и тренера внесут на свои лендинг-пейджи яркой, привлекательной информации о своем виде спорта, тем больше возможность заинтересовать клиентов. Ну и продолжением виртуального знакомства и вовлечения есть игровые симуляторы и тренировки в дополненной реальности. Фактически, Миксспорт создал такой себе Uber для координации между клиентами и инструкторами. С того момента, когда любитель или ребенок решит заниматься спортом профессионально, им потребуется профильная федерация или клуб. Как и локации и тренера, организации самостоятельно регистрируются на ресурсе Миксспорт. Федерации, сообщества и клубы находятся в боковой вкладке агрегатора. Выбираем интересующий нас вид спорта и переходим на лендинг-пейдж федерации. Помимо описания, оценки, контактов и фотографии федерации, мы сразу же видим календарь соревнований. Ниже сертифицированные тренера федерации и локации членов федерации. Выбираем локацию и сразу попадаем в вейк-парк, где можно познакомиться с местным тренером и ценовой политикой. Для современного поколения Инстаграма и Ютуба спасибо. Фото и видеоконтент являются... Мы попытались в течение 5 минут увлечения. Дать максимальную информацию, которую... Если можно звук убрать. Дать максимальную информацию, чтобы вы поняли только половину или даже третью часть всех возможностей, которые дает этот ресурс. В дальнейшем это и интерактивные тренировки, и это использование там, искусственного интеллекта и все остальное. Все это развивается в рамках совместного проекта Google и Владимира Кличко. Я думаю, что эти два бренда, они сами по себе уже обрекают этот проект на успех. Мало того, что мы попробовали поработать в экосистеме Google и попробовать соединить
заменить вот Google карты, поисковики, навигаторы, и с этим ресурсом получился действительно такой гремучий коктейль, который дал колоссальный позитив. То есть вы действительно в любом районе Украины находите ближайшую федерацию, представителя федерации, находите лучшего тренера, который вам подходит, и сразу же строите маршрут к нему, и сразу же к нему попадаете. Мало того, что Google еще запоминает все ваши интересы, и потом уже вам будет выдавать именно то, что вы искали. Поэтому я считаю, что это уникальная вещь. Конечно, она не уникальная для всего мира, потому что использует весь мир уже такое, а уникальная для Украины появилась здесь. И не пользоваться этим ресурсом спортивным организациям, это, ну, по крайней мере, глупо. Вот, поэтому спасибо за внимание. Я думаю, что это действительно достижение, которое появилось в оцифровке Украины. Спасибо. Дякую, Юрій. Я думаю, наступного виступаючого представляти вам не потрібно. Це легенда нашої держави, це людина, з якої асоціюють весь наш український спорт і позиціонування українського спорту в світі. Це Володимир Кличко. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. Спорт, дигіталізація, тематика дигіталізації спорту в Україні. Мир ушел уже намного дальше, нежели мы в спорте и касательно дигитализации в Украине дошли или пришли наконец-то к тому факту, что пора дигитализировать и наш спорт. Какие это дает возможности, вы уже в короткой презентации, там очень много деталей, не буду уходить в макроменеджмент так называемый, но дигитализация должна коснуться каждого из тренера, каждую федерацию, каждого спортсмена. И люди, которые хотят заняться спортом, родители это, дети ли, подростки ли, им нужно дать эту возможность. Построить так называемые комьюнити общества, где они найдут друг друга с одинаковыми интересами, и в процессе игры или же занятия спортом они познакомятся ближе друг с другом, и это даст им основу и фундамент для их успеха в жизни. Сконцентрированность, фокус, проворство, координация и выносливость – это принципы, которые помогли мне на протяжении практически 30 лет быть успешным в спорте. Но поверьте мне, эти принципы важны для каждого человека, неважно, в какой сфере он активен. Эти принципы важны так же, как для меня и моего метода, который называется «Face the Challenge», и философии «Challenge Management» – управление вызовами. Это определенный вызов для нас приобрести эти качества. И качества, перечисленные, можно приобрести через спорт. Занимаешься ты этим профессионально, как профессиональный спортсмен, или же, может быть, любитель, ты хочешь этим увлечься. Я уверен в том, что Mixport, портал mixport.pro даст возможность узнать, познакомиться со спортом, узнать о локациях, которые находятся рядом с домом или рядом с работой. Неважно, где бы человек ни был и путешествовал по всей стране, он может найти для себя те виды спорта, которые его интересуют. Я действительно благодарен партнерам, такие, например, как представитель Гугла Алексей Сивак, Артур Леонидович Палатный и также президент Федерации вейкбординга Украины. Мы увидели на видео много примеров, то, что касается вейкбординга. И в этом случае, Юрий, вы как раз говорили о том, что вы знаете лучше всего о локациях, сколько можно найти локаций по всей стране. Но я благодарен этим союзникам за то, что мы начали и стартовали этот проект. Проект уже запущен, функционирует. Мы хотим дигитализировать больше спортивных залов. И речь идет не только лишь о водных видах спорта, а всех, любых, олимпийских и неолимпийских видах спорта, где Mixport работает как мостик, который соединяет с одной стороны тренеров, федерации, с другой стороны людей, которые ищут эту информацию и хотят заняться спортом, но, может быть, информационно не имеют такую возможность. Я уверен в том, что если Украина не продвижется дальше в сфере дигитализации, то мы действительно отстанем от мирового сообщества. Нам нужно
дигитализировать не только спорт, но мы хотим также быть наглядным примером, как мы дигитализируем спорт, мы, украинцы, дигитализируем спорт. И также приглашаем, благодаря спортивным мероприятиям и мировому сообществу, мы можем сказать, что спорт продвигает нас дальше, нашу страну. Один из самых лучших методов рекламировать наше государство, силу нашей державы. Кто, как не спортсмены, представляет по всему миру нашу Украину? Парень ли, девушка ли, когда говорят и поднимается украинский флаг и завоевываются места, первое, второе или третье, золотая, серебряная и бронзовая медали на Олимпийских играх, чемпионатах мира, Европы или... И говорят, эти ребята классные, сильные, с остальным характером, и они из Украины. Честно говоря, меня гордость распирает, радует такой факт. Я представитель этой большой семьи, я не скажу «мы», большая семья в Украине, спортивная семья. И я уверен в том, что после спорта, как карьера после карьеры, и те качества, которые приобретены были в спорте, спортсменам также будет дальше намного проще справиться с вызовами, какие бы они ни были, в политике ли, в науке ли, в армии ли. Эти принципы, которые я перечислил, они важны для успеха. И я хочу, чтобы в нашей стране росла молодежь, и не только лишь, но росла молодежь, дети росли с качествами характера, с железными, с качеством характера, который просто будет стальным и будет готов выстоять любые вызовы и принять, самое главное, показать лицо вызовам, принять вызовы, с остальным телом, с железным характером. И я уверен, какие бы вызовы в нашей стране не были, через все преграды и препятствия мы пройдем. И я уверен в том, что спорт – прекрасный фундамент для нашего будущего поколения. Не только лишь быть здоровым в теле, но и быть здоровым в голове, в своих мыслях. Поскольку спорт раскрывает очень многое в жизни и очень много преград, через которые он поможет пройти, он также открывает границы, он безграничен. Вспомните, давайте, прошедший в 2012 году чемпионат Европы по футболу, Кубок Европы. Сколько туристов, сколько пополнения в бюджете страны было. Какие радости и эмоции были связаны с этим чемпионатом 2012 года. Давайте вспомним прошлогодний финал Лиги чемпионов здесь, в городе Киеве. Сколько туристов приехало, не все поместились в стадионе. Многие смотрели на экранах огромных телевизоров, на площадях нашей столицы. И не только лишь в городе Киеве. Сколько эмоций, радости, вдохновения и мотивации спорт дал. Не только лишь тем людям, которые увлекаются спортом. Активно увлекаются, или спортсмены в этом случае. Но просто-напросто фанаты, которые, может быть, не так же тренируются, как, например, я каждый день. Хоть я не в спорте, это не заявление о том, что я вернусь в бокс, я говорю о фактах, а просто увлекаются, даже интересно посмотреть. И это также отражается не только лишь на имидже нашей страны, но и на бюджете. Я уверен в том, что дигитализация прекрасно борется, как ничто другое, с коррупцией и бюрократией. И я уверен в том, что не только лишь там open budget, который стимулирует программа, ICP-программа, которая стимулирует оплату налоговую, или же Smart City, которые делают очень много для безопасности нашего города, столицы, областей или других городов. Эти технологии должны быть внедрены. И нам нужно понимать, иногда человек опасается того и выстраивает определенную какую-то дистанцию к тому, чего мы не знаем. То, что мы не знаем, нас настораживает. Дигитализация сделана людьми для людей, для того, чтобы упростить нашу жизнь, чтобы мы были более коммуникативны, и, что самое прекрасное, у нас исчезают границы. Дигитализация в этом нам поможет. Я хочу призвать членов Федерации, пожалуйста, это бесплатно,
пользуйтесь порталом mixport.org. И я не только лишь говорю о самом портале, это не веб-страница, это и Twitter-аккаунты, это и Instagram, и Facebook. Можно пользоваться любыми стримингами касательно микспорта. Пользуйтесь, наслаждайтесь, но не только лишь использованием, но и занимайтесь спортом. Я на своем личном примере скажу, если я пропустил тренировку, то у меня плохое настроение. Я плачу аренду за хорошее настроение и призываю вас также к этому. Ведь тенденция во всем мире, это не только лишь в Украине, тенденция, люди занимаются больше спортом. Они хотят лучше выглядеть, они хотят дольше жить, они хотят правильно питаться. Это определенные знания, это и медицина, это наука для того, чтобы мы жили дольше и сделали больше в нашей жизни. И я уверен в том, что я повторю здесь слова Джейф Кеннеди, я уверен в этом, и это, в принципе, философия житейская. Не запитуй себе, що країна може зробити для тебе. Запитай себе, що ти можеш зробити для своєї країни. І якщо кожен українець це зробить, то це буде гарна, сильна країна. Спасибо за внимание. Дякую, Володимир Володимирович. Тут присутні у нас дуже багато президентів федерацій, спортивна спільнота, спортивні організації, представники міністерства. Якщо є питання сьогодні, а я впевнений, що вони є, будь ласка, ви можете задати до авторів цього дійства. Так? Тобто ми зможемо сьогодні, якщо ви хотіли би почути. Якщо ні, я думаю, що це новий проєкт MixPro. Це нові віяння для нашого спорту, і для ми можемо з вами чітко розуміти. Тут багато людей, з якими ми провели 7 років роботи. 7 років роботи як голова комітету, як спортивні організації, як представники міністерства, як представники федерацій. Ми чітко розуміємо, що ми рухаємось вперед. І спорт – це та основна сила, яка позиціонує нашу державу в світі. Я не перестаю повторювати, що наші спортсмени – це є справжні патріоти. Патріоти без політики. Але ж завдяки їм нашу державу пізнали во всіх куточках світу. Де піднімається український прапор та лунає український гімн. На сьогоднішній день в таких тяжких умовах це дуже важлива річ – підтримати наш спорт, дати новий ривок для розвитку нашого спорту, для українського спорту. Наш комітет завжди працював в цьому напрямку, я як голова працював в цьому, ви знаєте, 2 каденції, і ми цього не закінчуємо. Ми йдемо вперед. Є у когось питання? Можливо, до Юрія Зазулі, да. Будь ласка, представтесь і включіть мікрофон під стенограму. Сергій Левчук, Федерація карате. Дуже гарний проєкт, який на досить потужній платформі і гарно працює. Він ідеально лягає на презентовану федерацію вейтбординга. Він ідеально лягає на інші федерації, які організовані і структуровані. У мене от запитання, а що робити з тими суб'єктами спортивної інфраструктури, які ніяким чином не структуровані в Україні і не впорядковані? Що я маю на увазі? У нас є гуртки, секції, клуби, які не входять в жодну федерацію, дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких комп'ютер є тільки у бухгалтера, щоб друкувати на ньому звіт і так далі. Я от з колегою тільки що з вашого проєкту це пояснював, вважаю, що є велика пересторога в тому, що даний проєкт може заповнитись невідповідною інформацією, в тому числі оманливою,
Ну, наприклад, в Україні є 20 федерацій карате. Я, як керівник Олімпійської федерації, не хочу з ними конкурувати в медіа і пояснювати, чим одне відрізняється від іншого. Тобто, я маю на увазі те, що в Україні відсутня базова одиниця спортивної інфраструктури, така, яка в всьому світі називається спортивний клуб. І дуже легко надавати спортивні послуги, які не мають відповідного рівня надання цих послуг і не надаються дійсно фахівцями, тобто можливе якесь шахрайство. Друге, це якщо цей проект не буде заповнений, його може чекати, я дуже цього не хочу, доля подібних інших проєктів. Зовсім недавно, можливо, рік чи два тому в міністерстві презентувався проект Spotify. Дуже гарний, з подібними тезами, ідеями і так далі. Він теж уже, він десь там зник, я не знаю, не розвинувся, не працює. Таких проєктів дуже багато, якщо їх погуглити, тут є представник, да, і набрати, знайти секцію, їх дуже багато. Всі вони страждають тим, що не мають повної інформації про спортивну інфраструктуру. Тобто на різних спортивних таких порталах є різна інформація, і часто вона не відповідає дійсності або застаріла. Тобто моя думка, це пов'язано з інфраструктурною і системною проблемою українського спорту. Як ви в вашому проєкті будете вирішувати цю проблему, яка, на мою думку, існує глобально в українському спорті? Дякую. Дякую за запитання. Гарне питання. Будь ласка, Юрій Зазуля. Володимир. Я хочу доповнити, вірні, не доповнити, це ведь наш вопрос, доповнити Юрій. Микспорт как портал сделан для олимпийских и неолимпийских спорта, для любой секции, для любого тренера. И на информацию, которая будет выложена, можно будет получить достаточно ответов. Еще раз я повторю, что я сказал, я не буду уходить в микроменеджмент, потому что компонентов и приложений в микспорте огромное количество. Но, как я уже сказал, любой человек, который заинтересован спортом, локациями, имеет экспертизу как тренер, с одной стороны, или же имеет желание получить эту экспертизу от какого-либо тренера и увидеть в дигитальном виде тот же зал, ту же локацию, тот же озеро, зал карате, например, пообщаться с чат-ботом или же пообщаться с тренером, получить какие навыки у тренера, какой опыт, сколько лет работы, получить прямое высказывание, увидеть в видеообращении этого тренера, кто я такой, откуда я пришел, и, может быть, у меня были, как у тренера, предварительно был спортсменом, какие-то достижения в спорте. Тренер может об этом рассказать в прямом эфире, так сказать. Поэтому, если, я понимаю, я в этом уверен, вы не заходили еще на Mixport Pro, но вы зайдете и увидите, и убедитесь, что на самом... отлично. На самом деле... Сама экосистема этого портала огромнейшая, и достать до дна практически невозможно, потому что спорт, новых видов спорта только лишь, по-моему, там, я не знаю, каждый месяц чуть не появляются новые виды спорта, которых человек вообще и представить себе не мог, что такое возможно, благодаря новейшим технологиям. Юрий, если вы хотите дополнить, пожалуйста. Да, вы абсолютно правы. Вы абсолютно правы, действительно, огромное количество проходимцев, людей, которые не владеют методиками тренировок, которые травмируют детей, в первую очередь объявляя детские секции, распространено по территории Украины. И один из способов борьбы именно с этим и является микс-спорт. Почему? Потому что получить такой общий каталог сертифицированных федерациями тренеров сейчас почти невозможно. Тем более, что он динамично меняется каждый день. И если федерация, например, тренер прошел обучение в федерации, получил там, кроме каких-то спортивных достижений, еще какие-то методические обучения, навыки и так далее, это кроме его там личных знаний на его фейсбучной страничке нигде не отражается. А тут есть большой каталог, где вы увидите, сертифицированный, относится он к национальной федерации или это просто спортивный клуб. Но и самое главное, то, что дает Google, и это во всем мире уже сработало, это система саморегуляции при помощи отзывов. Вы понимаете, что отзыв, оставленный о травме ребенка или о неправильном методике поведения, этот, он попадает моментально в черный список. То есть к нему просто перестают ходить. Система саморегулируется. Но такие черные списки мы предусматриваем, потому что у нас, ну, я про свой вид спорта, известно огромное количество, вы знаете, на пляже
людей пытаются там катать на заводными мотоциклами, вырывают им руки, вылетают плечи, потом говорят, что вейкбординг – это для больных экстремалов вид спорта. Почему? Потому что неправильные были подходы. И я понимаю, что вот почему типа, переживание такое, потому что федерация переживает, чтобы ее вид спорта воспринимался людьми и использовался, а не воспринимался как для каких-то ну, экстремалов, которые ну, и сразу это приведет к травмам. Это что касается первого вопроса. Я ответил? Вот. Поэтому каждая федерация, когда будет вести свою страничку, она, во-первых, покажет все свои представительства, официальные представительства. И если кто-то, действительно, родители захочет посмотреть, относит этот спортзал к федерации или не относится, или это самозванцы, он сразу это увидит. Это прозрачно. А второй вопрос, теперь как федерация, если будет видеть, что появляются вот такие вот клубы, которые развивают и отзывы о них лучше, это само ну, как бы стимул федерации поднимать качество услуг, потому что все-таки, вы знаете, я же знаю, как член спортивного комитета, что есть федерация одного спортзала, которые не развивают по Украине ничего. А и многие клубы просто не любят свою федерацию только из-за того, что она просто ничего не делает, а просто схватила на себе статус национальный и сидит кукует. Да? Поэтому вот это тоже будет видно. Почему? Потому что будет видно масса, что сколько вокруг происходит, но не хотят идти в эту федерацию. Это большая площадка и в ту сторону, и в другую сторону. Это первый вопрос. А второй вопрос по поводу Spotify и всего остального. Но вы знаете, я почему очень сильно сориентировался на этот проект? Потому что все-таки масштаб Google и зарубежные подобные проекты, которые успешно работают во всем мире и ориентируют население своих территорий, локальных, там, Америки, Германии и так далее, они уже по себе успешны. Им пользуется население. И поэтому доверять, не доверять такой платформе просто нельзя. Ну и я думаю, что это просто, это все отличает от всех предыдущих. Коротко. Я повторюсь, дигитализация – это идеальный пример борьбы с коррупцией, бюрократией или какой-либо непрозрачностью. Наглядный пример Airbnb, если вы хотите арендовать дом. Или же Uber, или же TripAdvisor. Вы четко видите отзывы людей, которые уже воспользовались какой-либо локацией или тренером. И что-либо скрыть, ну просто, я вам скажу, нереально. Особенно через систему блокчейна, но мы уже заходим вообще уже там в абсолютный макроменеджмент. Я думаю, что наглядные примеры показывают, что действительно дигитализация упрощает жизнь для многих. И в этом случае у нас в этом смысле проблем не будет, есть какие-то вызовы. Но дигитализация нам поможет побороть все негативы, которые Юрій освітив і ви сказали. Дякую, я згоден, що найкращий спосіб боротьби з корупцією і всім іншим – це прозорість. У мене запитання було швидше до пана голови комітету Артура стосовно впорядкування нашої законодавчої бази, тому що мені здається, що вона в даному випадку відстає від цього проєкту. Ви знаєте про ті законопроекти, які ми з колегами намагались прорекламувати в вашому комітеті, і ті ідеї, можливо, в чомусь вони були недосконалі, але зараз мені здається, що наше законодавство відстає дещо від от саме цього проекту і від того, що в ньому пропонується. Тому що базовим суб'єктом в Україні структури ну, є незрозуміло, що. Тобто клубної системи в нас немає, та, яка існує в усьому світі. От я, власне, от на це звертав дякую, увагу. Дякую за запитання. Я дуже коротко відповім на це питання. Ну, по-перше, всі пропозиції, всі ті ініціативи, які к нам приходять в першу чергу від громадськості, від спортивних федерацій, від спортивних організацій, від спортивних товариств, ми їх сприймаємо. Ми їх сприймаємо, допрацьовуємо і робимо з них законодавчі ініціативи. На жаль, в нашому комітеті велика кількість законодавчих ініціатив, яка пройшла через наш комітет, вона досі і лежить в Верховній Раді України. Знаєте, сьогодні було закриття останньої сесії робочої Верховної Ради 8-го скликання. Є багато питань, але ж я можу сказати, що наш комітет, який входить вже поспіль в другу каденцію, в трійку найкращих комітетів Верховної Ради, не було ні разу такого, щоб він не збирався. Не було ні разу такого, щоб він не проходив. Було таке, що два рази в пленарний тиждень він збирався, тому що не встигали ті пропозиції,
ті законодавчі ініціативи, які відходили від народних депутатів, від авторів законодавчих ініціатив, розглядати. Хочу вам сказати, що безумовно я з вами згоден. Є багато питань, які ми повинні упорядкувати. Але дуже важливо співпраця для того, щоб був якісний продукт між законодавчою і виконавчою гілками влади. Ми розуміємо, що от за мою каденцію, як голови комітету, вже було 3 міністра молоді і спорту. Я хочу сказати, що я працював і буду з кожним із цих міністрів молоді і спорту, з кожним міністерством. Буває таке, що та чи інша законодавча ініціатива не проходить в Верховній Раді України. Чому? От знаєте, я на кожній погоджувальній раді, якщо ви дивитесь по понеділках парламентських, я сиджу в цьому залі і прошу чи вимагаю поставити ту чи іншу законодавчу ініціативу в прохідну, я підкреслюю, кажу, Андрій Володимирович, в прохідну частину сесії Верховної Ради України. Тому що, на жаль, у нас в державі ще не розуміють, багато політиків, вони дуже заполітизовані, що не має бути. Кожен політик, кожен народний депутат, в першу чергу, кожен чиновник, я кажу за виконавчу, законодавчу гілку влади, повинен розуміти, що його крісло, його мандат – це в першу чергу не речах, це в першу чергу відповідальність. Відповідальність в той сфері, в яку він займає. Тому можу сказати, що я з вами згоден, є багато прогалин. І що стосовно карате, я вас розумію, да, федерацію, тому що у вас дуже багато напрямів, як і багато федерацій кікбоксингу. І вони реєструються, є проблеми. Але от саме цей проєкт, якщо його зробити якісним продуктом, можливо, з ваших ви надасте якісь пропозиції. Це те, що дуже важливо. Я думаю, що соавтори цього законопроекту врахують ці пропозиції, як враховуємо ми, народні депутати, коли приймаємо те чи інше рішення. І це потрібно вдосконалити. Ми будемо дивитися, як прийде наступна Верховна Рада. Ми будемо дивитися, який прийде наступний Кабінет міністрів України. Мені б дуже не хотілося, як законодавцю вже 2 каденцій, побачити непрофесіоналів на своїх місцях. Тому що в кожним питанням в нашій державі повинен займати професіонал. І коли він займає, я повторюсь, то чи інше крісло, в нього він повинен розуміти, що це велика відповідальність. Відповідальність не в телевізор, відповідальність не в Фейсбуці, а відповідальність перед народом України, перед своїми виборцями, перед тими людьми, які, коли він сідає в те чи в інше крісло, сподіваються на нього, які довіряють йому, і які сподіваються на краще майбутнє. Наша держава, вона, знаєте, заслуговує, наші люди, на прекрасні люди, заслуговує на найкраще майбутнє. Досить дешевого популізму. Треба іти і робити. Як вже сказав Володимир Володимирович, що нужна собі, кожен з нас повинен. Ми вже чули, що кожен з нас президент, це дуже добре. Але в першу чергу ми повинні зрозуміти, що кожен з нас повинен собі відповісти. Дома, зранку чи звечері, коли він чистить зуби і дивиться на себе в дзеркало, що він зробив для цієї країни, що він зробив для цього суспільства, що він зробив для ближнього свого. Коли це ми будемо дійсно робити від душі, від серця, а не тому, що так треба, чи потрібно йти на наступні вибори, чи треба комусь сподобатись в цей чи інший час, тоді наша держава буде швидко змінюватися. Спорт – це позитив, в першу чергу, і ми це розуміємо. Він пов'язаний з позитивом. У нас багато, на жаль, негатива сьогодні. Лунає із каналів телебачення, і в соцмережах.
І ми бачимо, що кожен, хто користується Фейсбуком, він сам собі президент. Так? Він може говорити на кого завгодно, що завгодно, незважаючи на те, що наші люди хочуть позитиву, хочуть позитивних зрушень, в першу чергу, побачити і відчути їх. Не тільки побачити десь так, на Фейсбуці чи в соцмережах, а відчути їх. І нам не соромно. От я сьогодні збирав наш комітет, нам не соромно. Не за одне рішення. Нам не соромно за нашу каденцію 8-го скликання. Хоча б хто б там що не говорив, історія все розставить на свої місця. Так було завжди і 1000 років, і 2000 років. Так буде і в майбутньому. Перш за все, якщо немає більше питань, будь ласка, заступник міністра молоді і спорту. З питань Європейської інтеграції Микола Мовчан. Дуже дякую. По-перше, той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Той, хто володіє спортивною інформацією, той володіє спортивним світом. Питання дигіталізації і такого масового інформування населення, не тільки спортсменів, а й населення щодо локації, те, що відбувається по Україні, це більше, ніж важливо. І я вже тут бачу, що для нашого міністерства, що ми тут можемо поспівпрацювати в рамках підготовки до Європейського тижня спорту, під гідою Європейської комісії, яку ми будемо відзначати у вересні цього року. Тому що головна ідея – це заняття здоровим способом життя, заняття спортом серед всіх верст населення. Я зараз, коли відчув ваші виступи, я дивився на… перевірив все на своєму смартфоні, так, все функціонує, і це дійсно класна, корисна річ. Тому на нашу співпрацю ви можете розраховувати. Дуже дякую. Дякую. Представник Гугла, будь ласка, Сівак Олексій. Дуже дякую. Я хотів прокоментувати ваше питання з приводу того, що робити секціям, клубам, в яких є один комп'ютер, який знаходиться в бухгалтерії. Ну, насправді ми виходили з того, і от Google надавав свою експертизу і підтримку цьому проєкту, що ця інформація повинна бути доступна всім. Взагалі, головний принцип Google – забезпечити можливість будь-якій людині знайти потрібну їй інформацію. В даному випадку, в рамках цього проєкту, ми думали про те, як створити більші можливості, щоб та людина, яка хоче знайти для себе перспективи в спорті, легко могла їх знайти. І для тих тренерів, які або, скажімо так, провайдерів послуг в спорті, які хочуть за це про себе заявити, щоб вони знайшли свою аудиторію. І ми розуміли, що каналом, який з'єднує цих людей, є оцей пристрій – смартфон. І навіть якщо єдиний комп'ютер знаходиться в бухгалтерії, ми розуміємо, що серед усіх у когось такий смартфон знайдеться. І через цей вхід людина може розмістити про себе інформацію, і цей сайт якраз зроблено, і додаток зроблено таким чином, щоб максимально спростити розміщення інформації. З іншого боку, він зроблений для так, щоб людина, яка шукає цю інформацію, максимально просто могла знайти цю інформацію. Ось що собою уявляє Мікспорт, і як він забезпечує таку задачу. Дякую. Будь ласка, Баженков. Ні, Баженков вже підібав руку. Давай. Це наші представники ФСТ. Будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Я віце-президент Олімпійського комітету, президент Федерації біатлону Володимир Брензак. В першу чергу, дійсно, дуже гарна ідея. Звичайно, ми будемо користуватися нею і всіх свої структури в областях, на місцях будемо запрошувати. Хоча вона набагато випереджає стан нашої інфраструктури спортивної, стан наших баз, їх стан, знаєте, занедбаність, аварійний. У нашому виді спорту багато вже баз в аварійному стані. Не можна навіть дітей випускати на ці траси тренуватися. Ну, надіюсь, що прийде час і ми будемо рухатись в правильному напрямку. А хотів вам сьогодні сказати ще велику вдячність від Олімпійського комітету, від Федерації Олімпійських за співпрацю, тому що те, що навіть прийняли закон про спортивну зброю, який 10 років ніяк не могли прийняти, це дуже велика заслуга комітету, міністерства і нашої співпраці, яка дала нам можливість спортсменам в правовому полі рухатися по світу з зброєю. А також хотів би, користуючись нагодою, всіх запросити об'єднати наші зусилля, тому що вже чутки ходять, що знову хочуть наше міністерство реорганізувати, об'єднати з культурою, з освітою. Ми вже це проходили, бачили, які негативні наслідки маємо. Тому нові обличчя добре, але є люди, які мають досвід, які є експерти в нашій сфері, яких хоча б треба радитися і
Я думаю, що наш спортивний загал повинен відстоювати інтереси спорту, тому що за нами велика спортивна сім'я, багато спортсменів, олімпійські чемпіони, чемпіони світу, які з надією дивляться, тому що їх ніхто не захистить, якщо не ми. Тому я запрошую нас всіх зберегти ці традиції, боротися за те, щоб наш вид спорт, наші види спорту олімпійські, наше міністерство існувало і рухалося до нових вершин спортивних. Дякую. Дякую, Володимир Михайлович. Я хотів би трошки прокоментувати, що стосовно міністерства. Ви знаєте, коли в 2012 році, 22 січня, грудня, я став перший раз головою комітету Верховної Ради України, у нас не було міністерства молоді і спорту. У нас був спорткомітет, ви пам'ятаєте. Незважаючи на те, що був опозиційним головою комітету, ми зробили зусиллями з тодашнім представником міністерства, головою спорткомітету, а потім міністром Рівлісавичем Софіуліним, багато кроків для того, щоб донести до керівництва держави, що Міністерство молоді і спорту – це необхідна складова. Ви знаєте, в 2014 році повторилась та ж ситуація. Я ходив до президента Порошенка особисто і переконував, що коли йде війна, коли багато спортсменів, патріотів поїхали захищати нашу державу, боронити від ворога, це неможливо скорочувати Міністерство молоді і спорту. Тому що, кажу, ні ми політики, на жаль, ні науковці, ні наші економісти займають перші місця в світі. Якщо я не помиляюсь, Україна сьогодні знаходиться дуже за соте місце. Не хочу навіть казати, яке. А наші спортсмени завжди входять в двадцятку найкращих спортивних команд світу. Тому це неможливо робити. Ні тоді, ні зараз, ні в наступній каденції. Це велика помилка. Здорова нація – це запорука успішної держави. Сьогодні ми популяризуємо не тільки масовий спорт, а аматорський спорт. Спорт великих досягнень, високих досягнень. Тому що ви бачите, яка кількість сьогодні спортивних залів. Сьогодні модно бути спортивним, модно займатися в спортивному залі. Чи про що говорить? Що змінюється думка суспільства. І я хочу сказати, ми зробимо все можливе, щоб і в наступній каденції Міністерство молоді та спорту існувало і працювало на благо здорової нації, нас, українців. Дякую. Будь ласка, Баженков, і потім я вам ще Євген. Баженков Євген Володимирович, президент Федерації регбі України та голова фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» України. Перше, я хочу, Артур Леонідович, за ці 7 років, які ви працювали в комітеті, від нас, від спортивної громадськості, від керівників спортивних товариств подякувати. Особливо, коли в найважкі часи, коли відбувалися рейдерські захоплення спортивних шкіл, які знаходилися на привабливих земельних ділянках в різних містах. І саме завдяки комітету вдалося більшість цих шкіл відстояти. Повернути до життя, повернути до фінансування, і деякі з них продовжують непогані результати показувати. Друге, я як президент Федерації регбі, якщо б мене хтось запитав, а скільки у вас секцій регбі в Україні, я чесно скажу, що я не сказав би це навіть там за 2 години або 3. Я думаю, що ні один президент Федерації не може сказати, скільки залів, там немає значення, боротьби і боксу є сьогодні в Україні. Тому що є ж зали, які не входять в федерацію. Так, є аматорські секції, клуби, які не входять в федерацію.
І навіть їх важко порахувати. Це друге. Тому я от зараз теж тільки познайомився з цією платформою, хочу відмітити, що ну, мені дуже сподобалось, і ми як федерація почнемо її зараз впроваджувати, використовувати в практичній роботі. Ну і третє, це ну, як дитині попасти в спортивну секцію. Це батьки дзвонять комусь знайомому, хто якось пов'язаний зі спортом. А ну підскажи, де є секція? Є платформа, відкрив, подивився поряд в радіусі проживання або навчання, де що є. І нам тільки треба популяризувати цю платформу і наповнювати її інформацією. Тому велика вдячність розробникам і велика вдячність комітету за таку чудову презентацію. Дякую, пане Євген. Я хочу сказати, що вже користуючись нагодою такою, що тут багато є представників ФСТ, ми з мамами дійсно працюємо більше 7 років, представників федерації. Всі мають повний і прямий доступ до голови комітету, до нашого комітету. Ми завжди приймаємо всі пропозиції федерації і враховуємо. Я хочу сказати, що в більшості случаях ми враховуємо, в випадках враховуємо ці всі пропозиції при розробці чи доробці якогось законопроекту. Я хочу сказати, що безумовно, сьогодні ні одна федерація не може сказати, скільки точно кількість залів. Тому що і цей продукт може зробити ті кроки, коли кожен президент федерації може побачити кількість залів, які навіть не входять в федерацію, тому що це така буде платформа, на яку я впевнений. На сьогодення вже на дворі 2019 рік захоче попасти кожен зал кожного виду спорту для того, щоб популяризувати свій вид спорту, свій зал, якась там зі свого боку робити ці кроки для того, щоб просто знали, які там люди тренуються, як він виглядає. Сьогодні ця платформа це найкращий, мені кажеться, що це найкращий такий от стенд для того, щоб всі люди, які хотіли би займатися тим чи іменним видом спорту, бачили і мали можливість до того чи іншого тренера попасти, в той чи інший зал. Ви кажете про локацію, що стосовно великих місць, це дуже важливо на сьогоднішній день. Тому що я скажу, що 5 років тому в Києві, в мегаполісі, було людей на 1,5 мільйона менше, ніж сьогодні. Це ми знаємо, з чим це пов'язане, з переселенцями, автівок і так далі. Тобто сьогодні добратися з одного району в інший, це може часу бути, як доїхати в іншу область з Києва. Тому це дуже важлива ситуація, ви якраз підняли це питання. Я вдячний вам, друзі, я вдячний вам за те, що ви підтримали наш комітет. Я зараз дам вам слово, що ви підтримували наш комітет. Ви завжди були практично на всіх засіданнях комітету, які коли підіймались спортивні питання, наш комітет багато об'єднує питання туризм і молодіжна політика, і діти, і оздоровчі питання дітей та молоді. Тому я дуже вам вдячний. Дійсно, мені було дуже комфортно працювати в першу чергу з професіоналами. І ви, знаєте, от ви кажете, що там кажуть, що палатний, там гарний голова комітету. Ви з мене зробили цього професіонала. Я дуже вам вдячний. Будь ласка, заступник міністра, потім. Добрий день, Сумко Єлизавета, інтернет-видання Open Kyiv Info. Дякую вам за презентацію і підкажіть, будь ласка, скільки локацій, тренерів вже додано на сайт? Розрахований він тільки на Київ чи на всю Україну? І Юрій сказав, що на сайті будуть відгуки. Скажіть, будь ласка, вони будуть якось фільтруватися? Дякую. Будь ласка, хто буде відповідати? Юрій, ви? Да. Знаєте, реєстрація нами була зафіксована около 12 тисяч
локация, которая была уже зарегистрирована. Но дело в том, что это процесс динамический. Так как эта регистрация бесплатная и очень быстрая и удобная, регистрация происходит каждый день, каждую минуту, каждую секунду. Даже сейчас, пока мы сидим, оно растет. Мы просто можем показать даже при запросе вашего информагентства, как росла дигитализация Украины в области регистрации спортсменов, в области регистрации тренеров, локаций, федераций. Наступит какой-то момент, когда они будут почти 99%. Сейчас, конечно, город Киев оцифрован процентов на 80. Но такие города, как Херсон, Николаев и так далее, они сейчас где-то 15%, 18%, ну, где-то в таких областях. Но это только как бы начало развития этого проекта. Я думаю, что через какое-то время, конечно, наша федерация внесла все свои локации, все свои клубы, и тренера там уже все присутствуют. Вы можете зайти посмотреть. Они уже получают оттуда клиентов, они рекламируют свою, ну, свой вид спорта, они рекламируют свои продукты, которые они представляют в виде там тренировок для начинающих, для детей, школ, секции и все остальное. Когда этим проникнутся, я думаю, что это буквально произойдет в течение там полугода, потому что вы знаете, как быстро входят у нас новые сервисы. Uber у нас входил, ну буквально там, ну он долго входил, да, но по Украине он сразу развился в течение там 1-2 месяцев, и народ начал им пользоваться. Вот я думаю, что вот это и есть Uber только для тренеров, локаций и тех, кто хочет заниматься спортом. Дякую. Я думаю, нельзя забыть в дополнение, нельзя забыть о том, что портал работает на трех языках. Русском, украинском, английском. И нельзя забывать о том, что все-таки интернет безграничен. Доступ к этому порталу можно получить со всего мира. И точно так же через портал скоммуницировать со всем миром. Я наверняка бы еще хотел дополнить. Все, что касается дигитализации, и, Артур Леонидович, вы говорили о том, что у вас вызовы в политике. Я желаю, чтобы политики в Украине пользовались принципами, которые пользуются спортсмены, джентльменство, правил. Потому что политики в основном это игра без правил. Выливание перед предвыборной, после выборов уже все спокойнее. Перед выборами начинается выливание вместо заливания, так сказать, бумажек на данном этапе федерации пока хранят свою информацию, там, ну, более или менее очень часто там происходит это из бумаг, значит, уже тогда в дигитальный мир, чтобы посчитать, сколько на самом деле локаций у одной из федераций, или сколько тренеров, или сколько спортсменов и так далее, с бюджетами и всем остальным. Я желаю, чтобы у политиков было желание подключиться к спорту. Спасибо тоже за эту возможность. Сегодня здесь выступить нам с этой идеей, как с Гуглом, так и с идеей, и с поддержкой. И уже как наглядный пример мы начали с федерации вейкборда. Я благодарен вам, Артур Леонидович, за это. И желаю, чтобы вам, вы передали своим коллегам, что действительно спорт – это одно из огромнейших достояний, достоинств нашей страны. Наша страна очень богата. Одна из богатейших в мире, я думаю. Одна из богатейших. Много там стран, которые прекрасны, но одна из богатейших. У нас не только лишь недры, которые в земле, но у нас недры, самые основные, это люди, это талант и спортсмены, которые разрушают границы. Один пример, я закончил. Один пример. Кто бы мог представить одного из украинцев, особенно политиков, чтобы сыграть гимн Украины в Москве, спеть гимн Украины, заставить на этот момент замолчать всех, и чтобы все слушали. Кто из политиков может такое сделать, как не спортсмены? Александр Усик это сделал в недавнем своем поединке, который он также выиграл. Я думаю, что спорт имеет уникальные качества мотивации. Мотивации для всего нашего украинского сообщества. В конце концов, жизнь – борьба. И как бы сложно ни было, какие бы вызовы ни были, мы победим. Я в этом уверен. Поэтому передайте, пожалуйста, вашим коллегам мои пожелания. Дякую, Володимир Владимирович.
Ми зараз знаходимося в прямому ефірі, і цей запис, який сьогодні буде проведений, не тільки хто не має можливості його подивитися зараз в прямому ефірі, він буде ще довго-довго знаходитися на каналі Рада і крутитися на каналі Рада. Я впевнений. І ваше побажання, Володимир Володимирович, як справжнього патріота нашої держави, як людині, який був на всіх майданах, починаючи з 2004 року, ми пам'ятаємо вас. Я хочу сказати, що я впевнений, що ті політики, які хочуть почути, вони це почують. Які не захотять почути, ми змусимо разом з вами їх це почути і сприйняти, щоб вони собі там не думали. Тому що спортивна спільнота, спортивна родина – це велика-велика сила. Тому що вона дружня, тому що вона монолітна, тому що вона професійна. І саме головне, ви вірно сказали, вона порядна. Спорт виховує, в першу чергу, порядність. Порядність і повагу як до своїх опонентів, так і до всіх, хто знаходиться навколо тебе. Тому, друзі, перш за все, я хочу подякувати, ви хотіли ще, давайте заключне слово, давайте, будь ласка. Добре, я теж хотів би подякувати від імені нашого міністерства вам за співпрацю, з вами завжди приємно працювати. Ось, і за вашу позицію щодо нашого міністерства, ми боремося, ми будемо боротися і будемо перемагати. І тут також велика сила спорту. Дякую вам дуже. Дякуємо вам. Перш за все, дякую всім, хто працював над створенням такого якісного спортивного ресурсу. Я впевнений, що цей портал стане корисним для всієї спортивної громадськості, так і для всіх українських громадян. Наголошую на тому, що користування порталом безкоштовне. І він має велику соціальну місію для всієї української держави. По-друге, для того, щоб всі громадяни, громадські організації, спортивні федерації та всі громадяни, хто не потрапив на сьогоднішню презентацію «Мікс-спорт-про», отримали інформацію та долучилися до співпраці. Комітет звертається до всіх мною перелічених спортивних організацій, а також і обласних державних адміністрацій. Сподіваюсь, що вся спортивна громадськість буде зацікавлена у співпраці та допомозі цьому молодому спортивному проєкту задля розвитку та підтримки спортивної сфери в Україні, для підтримки здорового способу життя та здорового способу мислення наших співвітчизників, наших українців. Я, як голова комітету, дуже вам всім вдячний. І хочу сказати, що я особисто вірю в нашу країну, в розвиток нашої країни, вірю в позитив. Хочу вам побажати, всім вам, спортивної нашої родині, позитиву. На звершень наших спортсменів, на благо нашої держави. На позиціонування, я хочу повторюватись, в цей дуже нелегкий час для нашої держави, в світі, як держави-переможця. Коли перемагають наші спортсмени, саме так позиціонують Україну в світі. Як Україну, як державу-переможця. Я дуже вам всім вдячний і слава Україні! Героям слава!